Будівництво, яке ставить під сумнів великий футбол у Харкові. Саме так оцінили опоненти харківського міського голови рішення, яке напередодні ухвалили підконтрольні йому депутати. Йдеться про надання дозволу на розробку проєкта будівництва багатофункціонального багатоповерхового комплексу з житловими квартирами і підземним паркінгом на вулиці Оренбурзькій. Фактично, це парковка біля східної трибуни стадіону «Металіст». Вона використовується для паркування транспорту, в тому числі спеціального, під час проведення футбольних матчів та інших заходів. Ще під час підготовки до Євро-2012, відповідно до вимог організаторів чемпіонату, ця ділянка була повністю звільнена від будь-яких будівель, тож її забудова може стати перешкодою для проведення у Харкові матчів найвищого рівня, переймається депутат Ігор Черняк. Все мы знаем, что на протяжении длительного времени УЕФА не давал согласия на проведение международных матчей в Харькове. Это было связано прежде всего с террористической угрозой. Но факторы террористической угрозы, они оцениваются в комплексе с другими факторами. И строительство многофункционального комплекса с жилыми квартирами однозначно может быть одним из факторов, которое повлияет на решение УЕФА о допуске или недопуске к проведению международных матчей. Депутат антикорупціонер наголошує, він не проти забудови, але перед тим, як давати дозвіл саме на цю територію, необхідно було б поцікавитися думкою УЄФА. І для цього призупинити передчасне голосування. Але мер та керована ним більшість таку дрібничку, як загроза проведенню міжнародних матчів у Харкові, ігнорує. Мовляв, будівництво стане на заваді іншим спортивним розвагам, незаконним, для яких начебто зараз і використовується ця територія. Тепер там ганяють ночі мотоцикли, машини, устраивають соревнования. Люди не можуть ні спати, ні віддохнути взагалі. Поэтому, обращая на это внимание, в том числе, обращая на заявку, значит, предприятия, которое хочет построить там жилье, значит, дается первое решение на разработку проекта. В дальнейшем, соответственно, если такой проект будет утвержден, то тогда там будет понятно и уже для всех мероприятия, которые сделают и организационно безопасным данный участок и так дальше. Никакого отношения металлист не имеет к этой земле. Дізнатись, чи спробували самі забудовники зв'язатись з УЄФА, щоб погодити проект, не вдалося. Офіційні телефони фірми не відповідають. Цікаво, що головною діяльністю підприємства при цьому є не будівництво, а автобізнес. А серед засновників товариства, за даними видання «Наші гроші», є Олександр Нодченко, якого у медіа називають людиною бізнесмена з кола Януковича Сергія Курченка. У 2014-2015 роках Нодченко був гендиректором футбольного клубу «Металіст», а до цього часу обіймав посаду заступника гендиректора. Де він перебуває наразі, невідомо. Марина Ніколаєва, Олег Мартинюк, агентство телевізійні новини.